Доброго ранку усім кіножерам! Вважаєте, що круті блокбастери знімають тільки в Голлівуді? Тепер українці сміливо можуть похизуватися справжнім вітчизняним хорором від режисера першого сучасного українського фільму «Жахіть штольня» Любомира Левицького. Його новий моторошний витвір із вельми загадковою назвою «Тіні незабутих предків» уже сьогодні виходить на великі екрани. До речі, вчора вона кинула свого дружка-футболіста. А ти звідки знаєш? Фейсбук? Бамбук, чувак, гуртожиток. Найстрашніша українська легенда, загорнута в дуже смачну закордонну обгортку, розповідає історію групи студентів, що розбудили давнє зло, укравши з колекції рідного університету артефакт Згарда. Тепер життю молодого товариства загрожує небезпека, і єдиний вихід – це поїздка у Карпати, де їм допоможе останній нащадок Мольфара. Рута, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки. Які ще знаки? На мені нічого немає. Попри те, що як назва, так і сам фільм ніяк не пов'язані зі стрічкою Сергія Параджанова, знятою за повістю Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків», картину просякнуто духом України. Грають у ній молоді люди, яких знаходили через кастинг по всій Україні. Розмовляють вони теж чистою українською. Режисер Любомир Левицький уміє відкривати нові українські таланти, а їх у нас, повірте, вистачає. Ці люди вже себе відкрили, показали, і інший режисер вже зможе побачити їх на екрані і запросити, напевно, другу роль. Це нормально, і я рахую, що... Знаєте, друзі, таких фільмів має бути десятки в рік, признаюсь чесно. До нього така увага, бо тому що він один зараз вийшов. Окрім двох колишніх ведучих підйому, красунь Олі Фреймут та Олени Мусієнко, що вперше дебютували на великих екранах, у фільмі ви побачите неперевершену Ольгу Сумську та продовжувача акторської династії Дмитра Ступку. Як розповіли самі молоді таланти, стрічка виявилася справжнім фізичним іспитом, адже цілих 60 днів вони працювали над постановкою трюків. Хлопці, нормально, я вдячний, Любомир, це було круто. А от дівчата, звичайно, ви потерпали. Дехто просто не витримував навантаження, просто в деякий момент зупинявся трошки перепочити, тому що ми дуже багато бігали. Аж не просто перепочити, там те, що в мене настільки почало боліти коліна, тому що ми бігали три рази на тиждень, величезні дистанції, і не просто по доріжці, а по таким пагорбам, справжнім паркам, там, де нема дороги. Стрічка, як ви бачите, вийшла дуже високопрофесійною, просто таки голівудською. Такої якості режисер досяг завдяки тому, що головним оператором виступив Марк Еверлі, який був учасником головної команди, що знімала американську сагу «Сутінки». А запросив його не менш талановитий продюсер і режисер візуальних ефектів – українець Джейді Захаріас. У його ж арсеналі – робота над стрічками «Прокляття Чакі», «Цар Скорпіонів» та «Універсальний солдат». До того ж, музичний супровід фільму подарував український електронний гурт «The Hard Keys». Якщо ви за те, щоб українське кіно квітло, запрошуємо до кінотеатрів, адже бюджет на мільйон доларів сам себе не окупить, як і фільм сам себе не перегляне. До зустрічі в кінотеатрах! Мене шукаєте дарма. Тіні незабутих предків.